Ярмарок вакансій просто у підземці. Півсотні столичних компаній прийшли шукати співробітників до метро. У вестибюлі станції «Майдан Незалежності» пропонують роботу переважно робітничих професій. Зараз, за даними Держслужби зайнятості, у Києві на одне вільне місце претендують 6 людей. Та чи цікавляться вакансіями пасажири, розкажуть наші кореспонденти. Біля виходу зі станції метро стоїть з табличками підприємств і буклетами про вакансії. Представники фірм та заводів одразу ж консультують стосовно майбутньої роботи та пропонують на місці заповнити анкету за обраною вакансією. Вимоги мінімальні, часто навіть не потрібен попередній досвід роботи. Також за законом працедавці не мають права ставити вікових або гендерних обмежень. Пересічні громадяни, які користуються нашим метрополітеном, можуть поспілкуватись безпосередньо з представниками роботодавців, тобто вже якусь пройти першу співбесіду і отримати, допустимо, вже домовленість про співбесіду на підприємстві. На ярмарку вакансій пропонували в основному робітничі професії. Це двірник, продавець або кур'єр. Працедавці кажуть, шукають і вузьких спеціалістів, але це теж головно у робітничі професії, наприклад, зварювальники високого класу. Цікавилися ярмарком сьогодні зовсім різні люди. В принципі, я зараз шукаю роботу, тому чому б ні? Я нещодавно закінчив вчитися. Ну, я програміст. Для мене питання роботи сьогодні актуальне. Заходив у метро, бачу вакансія. Зайшов, поцікавився. Але я військовий пенсіонер, інженер, будівельник. Для себе мало що побачив. Я приходила і побачила Київський міський центр зайнятості і шукаю роботи для своєї мами. Я только освободился, ищу работу. Сегодня получилось, что я вот копейки заработал, на Майдане был кипиш какой-то. Меня просто наняли и дали мне 100 гривен. Вот, я заработал сегодня на хлеб. Подошел поинтересоваться, я не могу работу найти. У столиці на обліку понад 316 тисяч безробітних. У базі даних служби зайнятості на листопад 2016 року 57 тисяч вакансій. Тобто на одне вільне місце претендують 6 безробітних. Кожна четверта вакансія надійшла від підприємств переробної та видобувної промисловості. Кожна п'ята – від оптової та роздрібної торгівлі. Де можна взяти в місті Києві робітничі спеціальності, коли більшість у нас стоїть на обліку? Це або державні службовці колишні, або менеджери, які звільнилися з банків, або якісь інші спеціальності, але не робітничі. Не треба вам стояти там за 150 гривень на мітингу. Приходьте до нас, ми вас працевлаштуємо. Завод «Маяк». Сьогодні майже напівпустий цех стоїть, немає токарів. Завод «Радар» також. Метрополітен на сьогоднішній день більше 300 вакансій. «Укрзалізниця» також потрібні робітничі спеціальності. Найбільше непрацевлаштованих – це випускники вишів. Для них існують спеціальні центри зайнятості, що розміщені прямо в університетах. Директор одного з таких центрів каже, роботу знаходять ті, хто цього хоче. Чимало прикладів з особистого досвіду, коли студент звертається до нас з питанням, як знайти роботу, коли ми ставимо чітко з ним цілі, коли ми ставимо терміни, коли. І він робить абсолютно всі рекомендації, які ми рекомендуємо, вони знаходять роботу дуже легко. І при тому були цікаві випадки, коли топові міжнародні компанії зразу надають пропозиції про працевлаштування таким студентам. Наступна державна ярмарка вакансій запланована на початок грудня. Її проведуть на центральному залізничному вокзалі прямо у потязі. Наталія Маляр, Володимир Вістяка. Новини на Першому.